плецає, гучніше дуванчик. Передавали олівець. Обнімались та знайомились учні других сьомих класів. Перетягували канат. Тянемо, тянемо, всі разом. І один, і хто? Так. Стояли на голові. Я вчилася, ну, довгенько, десь 5 років. І я навчилася цього літа. П'ятикласник Борис Заєць розповів, що йому сподобалося на цьому заході. Мені сподобалось те, що директор нам таке влаштував, що він запросив аніматорів, що сьогодні дуже весело. Директор школи Олександр Остапчук розповів, чому вирішили 30 серпня влаштувати свято першого дзвоника на природі. Перед день навчального року ми проводимо таке родинне вогнище, де збирається практично вся школа. І відзначаємо, закріплюємо літній відпочинок і розпочинаємо новий навчальний рік. Ліс, природа і ось це дійство, яке називається родинне вогнище, не набридає. Тому ми тримаємося поки що. Ось тут це вже, ну, напевно, що п'ятий рік так. Після розваг запалили родинне вогнище. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.